Я прошу обычную кулинку. Сюда. Справа 753/94/93/21 за позовом Терещенка Віталія Володимировича до інспектора Солом'янського управління поліції Головного управління національної поліції в місті Київ старшого лейтенанта поліції Байдинського Дмитра Олександровича та Головного управління національної поліції в місті Київ про визнання дій протиправними та скасування постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Судове засідання у нас з'явились позивач Терещенко, представник Карпович Андрій Петрович і представник Сергій Новіков. І Новіков, так. Представник Головного управління, але ми заперечуємо представництва позивача цими особами, оскільки оглядом матеріалів надісланих нам суду, саме клопотання, а в нас скидно... І давайте ми зараз встановимо вашу особу, хто ви, так? Писанко Лада Олексійна, представник Головного управління, центр. Документи на підтвердження вашого. Так, виписка з єдиної реєстрі запишетеся. Також можна перевірити у реальному часі. Так, є виписці. Баївський Дмитро Олександрович, управління поліції, дільнична поліція. Справа розглядається Дмитро Києва у складі головуюча судді Якуська за участю секретаря судового засідання Райна. Чи будуть відводи до суду? Ні, лише чи судді. Ні, ваше підводив не буде. Права обов'язки свої ви знаєте? Знаємо. Добре, так, тепер давайте з приводу ваших заперечень щодо допуску представників. Так, ми не заперечуємо, що представником позивача може бути не тільки адвокати. Однак, оглядом клопотання про призначення представників справи та документів, доданих до позовної заяви, ми визначили, що відсутні документи, що підтверджують повноваження представників. Згідно статті 59 Кодексу адміністративного судочинства, повноваження представників стоїть інших початних справ має бути підтверджені документами. А якщо це фізична особа, це довіреність фізична або юридична особа. Довіреність фізичної особи повинна бути посвідчена нотаріально або у визначених законних випадках у інший спосіб. Представлення особи без наявних на це законних підстав є кримінальне відповідальне. Добре, я вам одразу зазначу, що матеріал справи наявна довіреність видана Терещенком Віталієм Володимировичем на представництво інтересів Карповичем Андрієм Петровичем та Новіковим Сергієм Андрійовичем. Копія матеріально засвідчена довіреність є матеріал справи, додано позивачем витяг про реєстрацію її в єдиному реєстрі довіреності. Добре, ще якісь будуть заяви по питання? Також ми проти присутності осіб без масок, оскільки це неповага до суду та інших учасників цього часу. Ваша честь, я хочу надати своє заперечення. По-перше, в матеріалах справи у представника містяться факти, що станом на сьогоднішній день справ масках можуть перебувати тільки особи, у яких є ознаки захворювання на COVID-19. Що маска створює фальшиве відчуття безпеки, а також там в матеріалах справ містяться докази, що маска носить, носіння маски носить рекомендаційний характер. Згідно офіційного органу МОЗ, все це викладено. Головне – це мить руки дотримувати.
Притому ці документи, цей комунікаційний план, протокол через постанову 211, там є відповідь від Кабінету міністрів України, було доведено до відома працівників поліції. Тобто вони зараз навіть не знають нормативно-правові акти, які мали бути доведені до відома. Я можу вам його зачитати. Можу так зрозуміло, ваша позиція. Да. Ми наразі нас перевірили температуру, тому що згідно всіх нормативно-правових актів, першою ознакою є підвищена температура людини. У нас перевірили температуру на вході, температури у нас немає, тому я ж кажу. І тому, якщо людина вважає, тим паче це є рекомендація, навіть ВОЗ, там є матеріали справи. Якщо людина вважає, що її захищає масочка, людина може перебувати. Якщо людина вважає, що її не захищає, людина може не перебувати. На даний момент перебування в масках без масок у нас дозволене лише під час проведення масових заходів за наявності особи сертифікату про повну вакцинацію. Тобто ми заперечуємо це лише формальні припущення. Дозвольте зразу, я хочу подумати про кримінальне правопорушення під час суду, яке зараз вчиняється представником і також тиск на суд. Заперечення подавати. Давайте ми вирішимо зараз питання. Добре, відповідача, а потім, якщо вас полишити заявку питання, то собі заслухає. Виступивши думку представників учасників справи, суд дійшов такого висновку. Враховуючи, що у нас під час розгляду цієї справи оскаржується, складена інспектором постанова про притягнення до адміністративної відповідальності в Терещині, зокрема, за знаходження в громадському місці без індивідуальних засобів, без засобів індивідуального захисту, враховуючи ті підстави, з яких заявлений позов, суд вважає, що висловлення позиції з приводу правомірності, неправомірності перебування вказаних осіб в приміщенні без вдягнених засобів індивідуального захисту, в даному випадку буде передчасно і свідчитиме пропозицію суду при вирішенні цієї справи. Тому ваше клопотання суд не задовільняє. Ще будуть такі заяви про питання? Добре, суд інформує сторону позивача про те, що 17 серпня в головне управління Національної поліції в місті Києві було подано різну позову заяву. Копія якого була направлена сторонам у справі. Також суд інформує про те, що 23.09, тобто сьогодні, безпосередньо від відповідача 1 офіцера Баїнського Дмитра Олександровича також надійшов підзвіт на позову заяву разом з доказом, а саме відеофіксацією, зробленою перед винесенням постанови про адміністративне правопорушення. Ви отримали копію відзиву? Ваші копію відзиву отримали, докази не отримували. Докази не отримали. Докази в електронній формі, обов'язку посилання іншій стороні КАС не передбачає. Але я хочу ще закцентувати увагу, що при наявності таких доказів, відповідно до вимог КУпАП, мало бути вказано в постанові про адміністративне правопорушення, але частина третя, якщо не помиляюсь, статті 283 КУпАП мало бути розміщено на офіційних джерелах, щоб ми мали можливість аргументувати свою правову позицію. Наразі в постанові відсутні будь-які посилання. Тобто, це вже доказ якось він відомовий звідтілий. Це видається вже звуку доказу, так? Да? Ми зараз ми не можемо знайомити з ним, тому що в вільному доступі нема, нам десь не додані. Ми не можемо знайомити, щоб принаймні аргументувати чимось свою правову позицію, викласти свої заперечення з приводу обставин, які можуть міститися в доказі. Нам віск не надали тому. Зрозуміло. Тоді судовому обговоренні ставиться питання стосовно можливості сторони позивача ознайомитися з тим доказом, який поданий відповідачем один. Ваша позиція? Якщо, наприклад, суду немає зараз тут можливості, щоб його продемонструвати, да? Доказ. Щоб ми переглянули, щоб не затягували.
Ви хочете попередньо його переглянути, чи хочете вже на стадії дослідження доказів його? Ну, можна його навіть на стадії дослідження доказів, ваша честь. На стадії дослідження доказів, і тоді вже на стадії дослідження доказів, наприклад, продивили, щоб не затягували просто час. Продивились кусочок, дали свої виклади заперечення, кусочок, щоб ми не затягували, не гаяли час, не затягували. Ваша позиція. Так, можемо ознайомитися. Можемо передати. Зараз немає. Ми його знайомимося, там уже на складі доказ. Ну, вже тоді будемо контролювати. Добре, зрозуміло. Тоді, якщо немає інших заяв та питань, позицію... Ви вперше присутні у нас. Тому прошу, позивач, коротко. Ви ознайомились з позивною заявою, так? Ознайомились. Тоді, будь ласка, коротко зазначте предмет ваших вимог. І коротко підстави, з яких ви просите скасувати постанову, визнати її протиправними. Добре, ваша честь, дякую. Зверніть увагу на важливих моментах. Ваша честь. На які можливі бачити відповідь. Важливі моменти перші. Перший важливий момент, який передував винесенню безпосередньо постанови, це момент затримання позивача. Тому що на відео, яке ми додали, було там чітко відображено, що позивач вже перебував на вулиці. І в той момент, коли він уходив, він вже відходив, все вже наші сумітник заключився, за ним побігло два працівника поліції, заламали йому руки, і просто вкинули, знаєте, то як сміття в бус, поліцейське авто. Тобто це було здійснено адміністративне затримання. В такому випадку мав бути складений протокол про адміністративне затримання обов'язково. Тим паче, таке затримання зафіксовано на відео. Все це є. Цих матеріалів немає. Немає. Далі. Якщо його притягували, якщо він якусь там, звісно, непокору, якусь вимогу, законні вимоги, не виконував працівника поліції, мають бути складені матеріали про непокору. Притом ці матеріали мають бути відразу складені. Але цих матеріалів у нас немає. Тобто сам факт незаконного затримання, тим паче видно на відео, що він не чинить ніяких супротив. Просто людина стоїть на дворі, послухався, він там буде як журналіст. Він стояв на дворі, все, і вже людина збиралась уходити, розбухти-барахти, без ніяких попереджень, просто вкинули машину. Це вже факт незаконного затримання. Всі подальші дії вже незаконно затриманої людини, все, вони вже якби, ну, не мають законності абсолютно. Немає законного продовження. Більш того, я хочу звернути вашу увагу, що ну, я не буду перераховувати відповідні рішення ЄСПЛ, наприклад, справа Лучанова проти України, там Карпенко проти України, інші справи, де особа, яка притягається до відповідальності, прирівняно до обвинуваченої особи взагалі. І будь-який сумнів, будь-який, навіть найменший, неспростований сумнів, тлумачиться на його користь. Уже факт такого затримання вже є сумнівом в будь-яких подальших діях працівників поліції. Це з приводу затримання, так коротенько теж. З приводу того, що перебування без маски, ваша честь, я хочу акцентувати коротенько вашу увагу на наступне. Річ у тому, що станом на момент начебто вчинення адміністративного правопорушення заборону було встановлено під законним нормативно-правовим актом. Постановою 1236. Цю заборону було встановлено під пунктом 1 пункту 3 з 24 лютого 2021 року. Цю заборону було встановлено в зв'язку із встановленим карантином. Тобто положення пункту 3 кореспондується до положень пункту 1 цієї постанови. Але в цій же постанові вказано, що цією постановою лише продовжено дію карантину, встановленого першою постановою 211. Тобто вони між собою знаходяться в кореспонденції і непреривному системному взаємозв'язку. 211 постанову, вона наразі чинна дотепер. Це можна і по реєстрам подивитись, тому що якби вона була не чинна, в такому випадку неможливо було продовжити її карантину. Вона чинна. Цією постановою їй було видано, які ці постанови, відповідно до статті 29 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, в якій сказано у частині 4, що у рішенні про встановлення карантину зазначаються тимчасові обмеження прав і свобод фізичних осіб, а також додаткові обов'язки. Але, тобто, підставою для постанови є частина 4
ці статті 29 закону про захист населення від інфекційних хвороб, щоб можна було роботувати обмежено. Але, ваша честь, закон про захист населення від інфекційних хвороб було прийнято у 2000 року, вже після набуття чинності Конституції України. Цей закон приймався вже, значить, відповідно до Конституції України, на її основі, речення 2, частини 2, статті 8. Отже, в такому випадку і ці обмеження, про які йдеться в частині 4 цього закону, мають відповідати статті 64, бо саме вона є основою основ випадків, яких можна зробити обмеження. От саме з цією метою законодавець передбачив у статті 2 закону України про захист населення від інфекційних хвороб, що питання у сфері захисту населення від інфекційних хвороб не регулюється окремо лише цим законом, а також законом про санітарно-епідемічне благополуччя населення і іншими законами. В пункті її частини 1 статті 40 закону про санітарно-епідемічне благополуччя населення сказано до повноваження головного державного санітарного лікаря, що у разі введення надзвичайного стану головний державний лікар звертається з поданням до МОЗ з пропозицією звернення до Кабміну про встановлення карантину. Це все викладено в позовній заяві. І в тому вже у поданні також пропонується там встановити якісь тимчасові обмеження прав і свобод. І саме з цією метою, пунктом 4 частини 2 статті 17 закону про правовий режим надзвичайного стану, законодавець передбачив карантин, а також інші обмежувальні протиепідемічні заходи, як додаткові заходи надзвичайного стану. Тобто є системний взаємозв'язок, щоб не відбулося свавільного втручання в права людини, не було свавільне обмеження, є певна послідовність і певні випадки, коли може карантин обмежувати. Наразі там можна, наприклад, станом на даний час, хочу звернути вашу увагу, ще діє режим надзвичайної ситуації, введений з березня місяця. І під час режиму надзвичайної ситуації є там посилання, що можуть обмежувати також права і свободи. Але слід враховувати, що режим надзвичайної ситуації був введений розпорядженнями Кабміну відповідно до частини 2 статті 78 і статті 14 Кодексу цивільного захисту. В цьому ж кодексі, якщо я, перепрошую, не помиляюсь, в частині 3 статті 11 сказано, що цивільний захист населення в особливий період здійснюється з урахуванням, здійснюється відповідно до цього кодексу, а в особливий період з урахуванням закону про воєнний стан. Особливий період відповідно до закону про оборону, в термінах іде, це період з настання там, з першої часткової мобілізації, нецільової, і до закінчення воєнних дій, бойових дій. Вони в нас наразі тривають, тобто особливий період в Україні ще не закінчено. В статті 19 цього ж закону про оборону сказано, що в особливий період цивільний захист населення також здійснюється з урахуванням закону про воєнний стан, про правовий режим воєнного стану. Головною особливістю цього закону про воєнний стан є те, що вичерпний перелік обмежень прав і свобод зазначається в указі президента, яким вводиться воєнний стан. Тобто у нас або у разі введення карантину як додаткового заходу надзвичайного стану має бути тільки тоді обмеження прав і свобод може мати місце. Або якщо такі обмеження пов'язані із надзвичайною ситуацією, то в такому випадку також іде там низка актів законодавства і ми все одно впираємося у воєнний стан. Все одно впирається. Це з приводу цих законів. Друге, на що я хотів би звернути увагу. Цією ж постановою 211 в преамбулі, навіть в самій постанові можна подивитися, в її преамбулі вказано, що нею продовжено дію карантину. В самій постанові 211. Зараз я секундочку відкрию. Ось постанова 211, це з офіційного сайту вона є в реєстрах. Прямо в преамбулі сказано, що що дію цього карантину продовжено постановами далі до наперед. Цю постанову було видано з урахуванням рішення Державної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 10 березня 2020 року. Преамбула до сих пір не втратила чинність. Отже, таким чином положення ось цього пункту першої преамбули, вони прямо кореспондуються станом на сьогоднішній день, через інше положення, через постанову 1236.
На цьому рішенні Державної комісії було схвалено протокол пунктом, зараз я перепрошую, на цьому протоколі, в цьому протоколі, я вже так своїми словами, рішенням Державної комісії з питань, особливо цей протокол, він є, ваша честь, в цьому, якщо потрібно, я можу показати прошиту копію, все, він в електронному вигляді є в додатках. На цьому протоколі пунктом другим вирішено схвалити представлений МОЗ комунікаційний план щодо визначення алгоритмів дій у разі виникнення захворювання на COVID-19. Пунктом третім цього протоколу вирішено МОЗ разом з заінтересованими центральними органами виконавчої влади забезпечити неухильне виконання комунікаційного плану. Також в матеріалах справи міститься сама електронна копія цього комунікаційного плану. Якщо необхідно, я можу продемонструвати аналогічно прошиту пропечатану кабіну. Копію просто в мене декількох немає, ну, щоб суд переконався, що це дійсно офіційний документ. І в останньому абзаці цього комунікаційного плану, там воно навіть виділено, вказано, що використовувати маски необхідно тільки у випадку, якщо у вас є ознаки гострого вірусного захворювання. Маски можуть створити фальшиве відчуття безпеки. Також ваша честь, відповідь міститься в матеріалах справи. Від секретаріату Кабміну вказано, що цей протокол направлено не просто там до уваги чи ще щось, а на виконання до Міністерства внутрішніх справ, зокрема до Національної поліції. Тобто, починаючи з 10 березня 2020 року, всі без виключення працівники поліції мають бути свідомо обізнаними і виконувати цей протокол в контексті його поєднання, його положень з іншими постановами, мають не просто додержуватись, а там написано на виконання, тобто виконувати, щоб в масках перебували тільки хворі. Також вони мають виконувати ось це словосполучення, маски можуть створити фальшиве відчуття безпеки. Тобто вони свідомо обізнані, що маска не захищає, що це фальшивий захист, що людина, по суті, вона не захищена. І навпаки, вони повинні виконувати, повинні нас всіх це попереджати, щоб так, шановні громадяни, там мийте руки, дотримуйтесь дистанції, добре, але ну, попередьте, що так як людина, перебуваючи в масці, якби він перебував, він думав, що він захищений, а насправді, якби хтось стояв рядом хворий, він просто заразив людину. Вони повинні були виконувати цей протокол. Крім того, ваша честь, я ще хочу звернути вашу увагу, я вже так зразу по суті, щоб потім питання було. В матеріалах справи, ваша честь, міститься офіційна відповідь з МОЗ, що наразі ну, взагалі санітарно-протиепідемічні заходи здійснюються постановою Кабінету міністрів 1236, а не будь-якими іншими законами. І в зв'язку з цим я хотів би так коротенько зачитати текст щодо бланкетного характеру частини 2 статті 44 ІДРКУП, тому що я ось аналізуючи відзив представників, вичитав тут таке. Зокрема, приписами частини 2 статті 44 ІДРКУП на території України на період дії карантину забороняється перебування в громадських містах. По-перше, дослівно, в частині 2 статті 44.3 не міститься навіть згадки про слово «забороняється», «заборонено» чи будь-якої іншого відмінника. Немає цього слова. По-друге, ваша честь, КУПАП, він носить бланкетний, відсилочний характер, що підтверджується наступним. Частиною 2 статті 44.3 КУПАП встановлено дослідно. Перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, в тому числі виготовлених самостійно, ну, тягне там до собою штраф. Завданням Кодексу адміністративного Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідно до статті 1, є охорона прав і свобод громадян, власності, конституційного ладу, прав і законних інтересів, підприємств, організацій встановленого правопорядку, зміцнення законності, запобігання правопорушення. Тобто, він встановлює вже відповідальність за правопорушення, але він ніяк не регулює питання заборони
чи не заборони перебувати в масках. Друге. Під адміністративним правопорушенням, відповідно до частини 1 статті 9 КУПА, визнається протиправна винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Тобто, частина 1 статті 9 вже вказує, що цим кодексом встановлено тільки адміністративну відповідальність за якісь інші порушення. Вичерпний перелік статей КУПАП, якими встановлено адміністративну відповідальність за посягання на громадський порядок і громадську безпеку, визначено главою 14 КУПАП, яка має відповідну назву – адміністративні правопорушення, що посягають на громадський порядок і громадську безпеку. Глава 14 КУПАП починається із статті 173, отже частина 2 статті 44 і 3 КУПАП вже не може встановлювати адміністративну відповідальність за посягання на громадський порядок і громадську безпеку. Вичерпний перелік статей КУПАП, якими встановлено адміністративну відповідальність за посягання на власність, визначено главою 6 КУПАП, що має відповідну назву – адміністративні правопорушення, що посягають на власність. Глава 6 КУПАП починається із статті 47. Отже, частина 2 статті 44 КУПАП вже не може встановлювати адміністративну відповідальність за посягання на власність. Ну, це хіба що, якщо працівники правоохоронних органів визначають людину як майно, як власність юридичної особи Кабміну, чи Київської територіальної громади, яка має юридичну особу, так це взагалі приниження людини, визначить живу людину як майно, річ, власність. Далі. Вичерпний перелік статей КУПАП, якими встановлено адміністративну відповідальність за посягання на встановлений порядок управління, визначено главою 15 КУПАП, яка має відповідну назву – адміністративні правопорушення, що посягають на встановлений порядок управління. Глава 15 КУПАП починається із статті 184.1. До чого ви цитуєте? Глави... А, ні, ваша честь, я просто цитую... Так, да, тоді я коротенько, ваша честь. В підсумку, там навіть є рішення Конституційного суду, що частина 2 статті 44 КУПАП має виключно бланкетний характер. Вона не встановлює прямих заборон, не може встановлювати. Це там є рішення Конституційного суду, ну, мені мав розказати. Тому, якби, частиною 2 статті 44 не може встановлювати заборону, перебувати в масках. Нехай заперечить відразу, ваша честь. Ні, давайте ми... Да. По процедурі підемо. По процедурі, так, ваша честь. Тому в контексті ось, ну це так коротенько. Я зрозумію. Крім того, ваша честь, я хотів би... У нас процедурне питання. Ще перше, дайте виступити зараз свої позивача, потім у вас буде змога виступити свою позицію. І ще одне я хотів би, ваша честь, от, наприклад, людину, коли я пояснюю, що людина там встановить якусь там загрозу, перебуваючи без маски. Але, стоп. А як можна звинуватити людину, що людина хвора на той же SARS-CoV-2, на SARS-CoV-2, якщо працівники поліції не є медиками взагалі? Ну давайте, да. Давайте так, давайте медичні питання. Ну це ні, воно ж вже заказано, що... Залишимо медикам і... А, добре, ваше честь. І карателям. Медикам і карателям. Ну, ваше честь, я хочу акцентувати вашу увагу, там є підтвердження в матеріалах справи, що SARS-CoV-2 від офіційного уповноваженого органу державного підприємства, державної установи Центру громадського здоров'я, що SARS-CoV-2, який спричиняє хворобу COVID-19, з 1 січня 2020 року в Україні буде певно виділено. Взагалі не виділено. Також є покази медичні, наказ 822, і там вказано, що SARS-CoV-2 це штам коронавірусу. Тобто нема штаму, нема коронавірусу. Як тоді можна, ну, скажімо, посунути спеціальним визнанням, щоб це не ні, ваша честь, ми цим не володіємо. Це якби я акцентую увагу на тому, що я вам заявляю. Саме по процедурі, що я хочу сказати, ваша честь, якби конституційний рух відповідно до постанов пленуму Вищого адміністративного суду, там ще з 13-го року, від 14-го року, суд може враховувати висновки Конституційного суду, рішення Конституційного суду. Там, принаймні, там не сказано, чи резолютивну, чи мотивувальну частину. Враховувати резолютивну частину, ну, це так, на мою думку, по процедурі, і неможливо, тому що якщо Конституційний суд визнає проти, ну, нечинним якісь нормативні правила, в такому випадку і предмет розповнення. Тому там враховується саме мотивувальна частина, в якій суд здійснює тлумачення окремих положень Конституції і випадків обмеження прав і свобод.
Так ось, ваша честь, навіть в КАСУ вказано, що суд має оцінювати правовий акт постанови Кабінету міністрів України в частині обмежень. В частині обмежень на відповідність до Конституції. На відповідність. Про це навіть є таке відповідне рішення від 2004 року, воно було застосовано мене по справі по карантину 642-27-893-20, номер заяви не помню, але там дуже чітко прописано П. Точка проти України від 2004 року, де ЄСПЛ зазначив, що в державах, в яких людина, громадянин, не має можливості самостійно звернутися до Конституційного суду, суди мають оцінювати правові акти і навіть самостійно звертатись, ну тобто оцінити в цій частині хотів би. Тому слід обов'язково оцінити нормативно-правовий акт в частині обмеження права вільного пересування без маски. Без маски. Обов'язково, чи відповідає таке обмеження 64-й статті Конституції, тим паче Міжнародному пакту про громадянські і політичні права, який ратифікований ще хоч у РСР, але він має пріоритет навіть над Конвенцією про захист прав і свобод людини, яка ратифікована пізніше. Ну там через Віденську конвенцію про право міжнародних договорів і через Віденську конвенцію про право наступництва міжнародних договорів. Крім того, ваша честь, я ще хочу звернути увагу, це в позові сказано, це вже суто по закону про національну поліцію в позові вказано. Частина друга статті 7 закону про національну поліцію. Обмеження прав і свобод людини допускається виключно на поставах та в порядку визначених Конституцією і законами України. Закони приймаються на основі Конституції з 96-го року. Ті, що були раніше, вони застосовуються в тій частині, що не суперечать Конституції України, прикінцеві перехідні положення. Отже, в будь-якому випадку, якщо затримують на підставі закону, тим паче тут сказано визначених Конституцією і законами, а не постановами Верховної Ради. Це дві різні речі. І навіть якщо законом передбачено одні якісь випадки обмеження прав і свобод, але в такому випадку такі положення, вони завжди діють в системному, нерозривному взаємозв'язку з відповідними положеннями Конституції України. Тобто це навіть прописано в принципі діяльності поліції, дотримання прав і свобод людини. А людина у нас відповідно до частини 1 статті 24 Цивільного кодексу вважається фізична особа. Тому що під час дії між працівниками поліції і громадянами, ну, юридична фізична особа, це по суті є цивільні відносини. У нас є Цивільний кодекс, а Конституція становить його основу. Тому в будь-якому випадку поліція має право обмежувати права і свободи фізичної особи виключно на підставах та в порядку визначених Конституцією законами України. Виключно 64 стаття. Ну, поки що в мене ваше чисто коротенько все. Коротенько пописано. Так, ви зазначали в минулому своєму засіданні, що ви оскаржили постанову Кабінету міністрів про запровадження карантину. Який результат розгляду цієї вашого позову? Ваша честь, позов іще триває. Річ у тому, що на минулому судовому засіданні нам розглядали клопотання про зупинення розгляду справи для передачі на Верховний суд для здійснення подання до Конституційного суду, на перевірку на Конституційний. Але суд відмовив, вважає, поки що перечасно. Там іще деякі докази будуть досліджуватися, тому що зараз ми наразі чекаємо відповіді з приводу ПЛР-тестів. Ну там всі обставини будуть з'ясовуватися, тому що Міністерство охорони здоров'я, яке мали створювати інформацію щодо призначення ПЛР-тестів для тестування на COVID-19 і нового штаму Дельта. І ця інформація має надаватися протягом 48 годин. Вчора було рівно 40 днів, як вони оттягують, ми дамо, зачекайте, вони не можуть. Розуміло. Тобто у нас іще справа триває, ще розглядається, ще, до речі, не закінчилось підготовче засідання. Тому ця справа наразі ще триває. Добре, і одне таке питання. Ви зазначаєте, що обмеження прав і свобод може встановлюватися законами, зрозуміло. Уточніть, будь ласка, яке саме право позивача було порушено накладенням цього адміністративного стягнення за перебування в громадському місці без засобів? По-перше, ваша честь. Що значить вільне пересування? Так, вільне пересування і втручання в особисте життя. Втручання в особисте життя з цього приводу я вам так буквально коротенько. Чому полягало втручання в особисте? Річ зараз, ваша честь, тому що втручання під особисте життя, зараз я швиденько знайду, воно не зазначено. Воно прямо пов'язане
Так, я перепрошую, будь ласка, одну хвилину. Хочете доповнити? Ваша честь, поки колега шукає, я хотів би звернути вашу увагу на, по даному питанню, яке ви задали, на статтю 28 Конституції України. Це головний закон, за яким ми живемо. Я вам процитую. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, що в даному випадку поліцейські загрузили в автобус, повезли, куди їм заманулося, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність поводженню чи покаранню. Жодна людина без її вільної згоди не може бути піддана медичним, науковим чи іншим заходам. Примушення носити маску, примушення, а поліцейські саме примушують носити і карають за це. Я в минулому засіданні казав, що це поліція, яка давала присягу народу України дотримуватись, виконувати Конституцію України і захищати права і свободи людини, то в даному випадку даний поліцейський, який сьогодні знаходиться в суді, це каратель українського народу. Він не виконує Конституцію України і карає своїх громадян. Я звертаю увагу на це. Трошечки помилиться. Це перше, вважаю, що порушено право на свободу і особисту недоторканність. Тому що право на свободу, є там по тексту розписано, зараз просто його дуже довго включаю, воно в себе також включає право на вільне пересування, тобто свобода. Людина свобода від будь-яких перешкод, які там, ну, в порядку закону визначені, здійснювати будь-які дії, які, ну, не заборонено саме закону. Тому тут йде саме втручання в свободу, особисту недоторканність людини. Особисту недоторканність людини. Це конституція. Ну, це прямо, право прямо кореспондується із статтею 33, вільне пересування. Тому що якщо втручається в свободу людини, вже втручається в право людини вільного пересування. Там є відповідні рішення Конституційного суду, воно все викладено в позовній заяві. Добре, дякую. Крім того, ваша честь, я ще хотів би звернути увагу. Є така постанова Верховної Ради України від 99-го року, якщо не помиляюсь, про засади державної політики в сфері захисту прав людини. В розділі першому, передостанньому абзаці сказано, презумпція державної політики за принципом дозволено все, що прямо не заборонено законом. Закон є акт вищої юридичної сили. Якщо закон не забороняє вчиняти якісь дії, як, наприклад, от, там може бути... Ну, я зрозумів. Да. І за таким питанням, скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви можливим встановлення юридичної відповідальності за правомірну поведінку, зокрема адміністративну відповідальність? За правомірну поведінку? Так. Правомірну поведінку позивача ви маєте на увазі, чи ні? Це можна. Ваша честь, якщо дивитись з точки зору правомірну поведінку, за неї неможливо притягнути. Не можна притягувати, тому що в такому випадку людина не вчиняла адміністративне правопорушення. Якщо вона правомірно себе вела, вона не вчиняла. І тут, ваша честь, в цьому випадку слід виходити, дивлячись, яке правопорушення, що з огляду, ну, з чим саме пов'язано начебто правопорушення. Тому що з одного боку йде начебто за порушення нормативно-правового акту, постанови Кабінету Міністрів України, вона також обов'язкова до виконання. Тобто, з цього боку людина може вчинити правопорушення, порушила акт. Але слід виходити, що це є підзаконний нормативно-правовий акт. Розуміло. Да. Тому тут вже за юридичною силою це якби було введено карантин як додатковий захід надзвичайного стану, як положено до Конституції, до законів. В такому випадку не питання. Людина перебуває без масочки, все, тут уже все. Все положено по закону, будьте ласкаві, платіть штраф. Добре. Платіть штраф. І ще хочу коротенько наголосити. Права і свободи, а також обов'язки людини визначаються виключно законами. По першій частині, друга статті до закону, а не нормативно правом. Добре, дякую. Дозволите? Давайте, хто з нас буде першим? Давайте я виступлю, щоб зробити, скажімо так,
Може, якесь заключення, так, вашої промови? Дозвольте? Ні, ну ви виконуєте свою позицію. Давайте ще по процедурі. Давайте. Дивіться. У нас є також гарантоване статтею 55 Конституції України, конкретизованого закону України право на судовий захист передбачає можливість звернення до суду за захистом порушеного права, але вимагає, щоб стверджене порушення було обґрунтовано. Формальне міркування позивача щодо невідповідності концепції Конвенції про захист прав і основоположних свобод щодо вимог перебування у громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину, вдягнутому засобі індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовили самостійно, не є підставою для звільнення його від адміністративної відповідальності. Також наведені доводи по ній заяві містять посилання на порушення процедуру, на думку позивача. Однак позивач жодним чином не зазначає, що не порушував протиепідемічних заходів. Наведені в сукупності свідчить про намагання позивача уникнути відповідальності, встановленої законом, без надання жодних доказів на спростування відсутності діях порушень. Наголошено, що у правовій позиції, викладені постановою Верховного суду від 15 листопада 2014 року у справі 825/1496/17 зазначено, що рішення дії чи бездіяльність об'єкта владних повноважень за загальним правилом не можна визнати неправомірними, якщо вони ґрунтуються на законі, чинному на момент прийняття відповідного рішення в цьому суді. Відповідний висновок ґрунтується на положеннях статті 19 Конституції України, відповідно до якої органи державної влади та органи місцевого самоврядування і посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, передбачених Конституцією та законом України. Підсумовуючи вище викладене, суд зазначає, що відповідачу при реалізації української функції необхідно застосовувати ту норму права, яка була чинною на момент прийняття спільних рішень, чи було дотримано контролюючим органом цифрової форми. Також слід зазначити, що згідно доповіді доповідача, позивача та висловлених позицій його позивної заяви, позивач бажає вийти за межі юрисдикції адміністративних судів, бо юрисдикція адміністративних судів не поширюється на справу, що віднесена до юрисдикції Конституційного суду України. У нас у статті 43 з позначкою 2 КУПАП зазначено, що перебування в громадських будинках, спорудах, громадського транспорту під час дії карантину, задержаних засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовляють самостійно, тягне за собою накладення штрафу. Тобто, фактично, це підстави для адміністративної відповідальності. Ця норма закону була чинна на момент ухвалення винесення цієї постанови. Тому ми вважаємо, що судом не може бути дослідження доказів позивача щодо невідповідності Конституції. Тому невідповідності Конституції постанови Кабінету Міністрів, так? Ні, ми маємо на увазі саме статтю КУПАП 44.3 з позначкою 2. Оскільки все ж таки кодекс адміністративного кодекс України про адміністративне правопорушення в нас не є підзаконним актом. Добре, зрозуміло. Зачекайте, давайте розберемося з поясненням. Добре, я хочу привернути вашу увагу до інших позивних вимог, покупних позивних заяв, зокрема, стосовно визнання неправовірними дій офіцера поліції, так? І, зокрема, щодо незаконного затримання. Чи будуть в цій частині у вас якісь заперечення, пояснення або, можливо, ваші якісь міркування з цього приводу? Ну, і з приводу другої вимоги про зобов'язання, знову ж таки, знову ж таки, в кодексі адміністративного судочинства не передбачено таких санкцій і не зобов'язання вчинення дій. У нас чітко в статті 5 написано, які права ми захищаються в кодексі адміністративного судочинства. Тобто ви вважаєте, що суд не розглядає питання, пов'язані з незаконним затриманням? Ні, я вважаю, що суд при прийнятті рішення не може зобов'язати надати суб'єктам повноваження надати письмове вибачення. Ну, так. Нас не передбачено. Стосовно вибачення зрозуміло. Стосовно затримання будуть якісь у вас пояснення? Стосовно фактичних обставин. Чи що? Головне управління вважає, що затримання не було. Затримання не було? Ну, добре, це ми з'ясуємо питання. Якщо затримання не було, тоді немає сенсу задавати вам питання стосовно підстав затримання.
ваша честь, дозвольте запитання. Зараз закінчить ще від бюджету. Тоді ви поставите одне одного питання і поставите також питання. Стосовно фактичних обставин винесення вказаної постанови. Зокрема, доводі позивача, які містяться позивні заяви, про встановлення цієї постанови не на місці вчинення адміністративного правопорушення, так? І стосовно підтвердження перебування позивача, скажімо так, наявності чи відсутності доказів перебування позивача в громадському місці без вдягнених засобів індивідуального захисту. Є якісь у вас доповнені пояснення? Є докази, надані нашою судовою особою, саме інспекцією Боянським. Там є відео, в якому чітко видно, що позивач перебуває без маски у приміщенні метрополітену. Добре, стосовно процедури, порушення процедури притягнення, на яке посилається позивач. Все ж таки позиція Верховного суду, яка свідчить про те, що деякі вимоги до процедури прийняття акта необхідно розуміти не як вимоги до самого акта, а як вимоги до суб'єктних планових повноважень. Так, дефектні процедури прийняття адміністративного акта, як правило, тягне за собою настання дефектних наслідків. Разом із тим, не кожен дефект акта робить його неправомірним. Стосовно ж процедурних порушень, то в залежності від їх характеру, такі можуть мати наслідок нечемність або оспорюваність акта. А в певних випадках, коли йдеться про порушення суто формальні, взагалі не впливають на його дійсність. Суд наголошує, що у відповідності до практики Європейського суду з прав людини, скасування акта адміністративного органу з одних лише формальних мотивів не буде забезпечити дотримування балансу принципу правової стабільності та справедливості. Тобто, таким чином, ключовим питанням при наданні оцінки процедурним порушенням, допущеним під час прийняття суб'єктів планових повноважень рішення, є співвідношення двох базових принципів прав. Протиправні дії не тягнуть за собою правомірних наслідків, і на противагу йому принцип формальне порушення процедури не може мати наслідок скасування правильного по суті рішення. Тобто ми вважаємо, особа дійсно перебувала без маски в громадському місці, тому даний акт не може бути скасований. Оскільки це... А які, на вашу думку, процедурні порушення могли стати підставою для скасування цього акту? Ну, наприклад. Тобто, ну, я зрозумію, ви маєте на увазі те, що нібито не роз'яснили права, що там... Ну, на думку, права договору, встановити свідки, тобто питання пов'язані з розглядом адміністративної справи. Ви вважаєте, що ці порушення, навіть якщо вони мали місце, ну, за собою, по суті, не тягнуть незаконності і протиправності складної постанови. Правильно? Так, в основі Верховного суду від 22.05.10 року по справі 825, дроб 23.28.16 срок суду був такий висновок. Це все ж таки має бути досліджено, чи дійсно було порушення, та чи цей індивідуальний акт при відсутності таких порушень, чи мало б місце прийняття іншого рішення. Тобто, якщо при виконанні цих, на думку позивача, порушень, якщо б їх не було, якщо б індивідуальний акт поміняв своє значення, тобто, якщо б була б можливість визначити, що він не несе за це адміністративну відповідальність, але тут... Добре, а порушення місця розгляду справи і винесення постанови, або незаконне затримання, на що посилається позивач, можуть поставити підсудність правомірності винесення постанови, на вашу думку? Саме постанову ні. Дякую. Добре. І Дмитро Олександрович, так? Так, інспектор поліції, який безпосередньо сподобав. Дільничний офіцер поліції, Боємський Дмитро Олександрович, старший лейтенант Солом'янського управління поліції. Добре, будь ласка, ви почули висновку представника позивача вашого колеги органу, так? Будь ласка. Ну, по-перше, хотів би подякувати, мабуть, небайдужим громадянам, а саме і Терещенка, і його представників, в тому числі вас, взагалі всіх присутніх, про те, що насправді ми хоча б розуміємо, про що всі говорять. Мені дуже приємно, що ви зі знаннями прийшли до судового засідання, коментуєте, забезпечуєте суд роботою. І, в принципі, деякі речі, які мають казуїстику якусь, я вважав би, що, можливо, не в цьому судовому засіданні потрібно визначати і, скажімо так, коментувати ті чи інші підзаконні акти. Те, що стосується саме моїх дій, на момент... до речі,
І все, що да, хотів я зазначити, що насправді ви дуже багато говорите про Конституцію, це дуже добре, але Конституцію потрібно виконувати. Да? Стаття Конституції 65, 66, 67, 68 свідчить про обов'язки. Тому я вам бажаю розібратися з цими чотирма статтями і, в принципі, зробити вибір для, скажімо так, забезпечення інших нагальних процесів в нашій державі вашими знаннями. Ще запередження, це далі. Я вас не перебував, вибачайте. Вибачайте, але я вас не перебував. Дякую. І в цій ситуації хочу, щоб ви розуміли, що насправді всі ці речі, які відбуваються, їх потрібно коментувати, але доречно, вчасно і саме з тими людьми, які цього не розуміють. Те, що стосується адміністративного правопорушення, яке відбулося 08.04.2021 року в приміщенні управління метрополітену за адресою проспект Перемоги, 35, було до винесення постанови неодноразово попереджено про припинення правопорушення, яке вчиняли всі учасники акції. Все це було зафіксовано на відео, і ці докази існують, вони є, і у вас вони будуть на диску, і у представників суду. Тому, керуючись частиною другою статті 44.3, упав. Постанова ця була винесена. А саме те, що ви сказали, що не забороняється, воно саме забороняється, і маска повинна бути вдягнена. Бо свідчення особи повинно бути обов'язковим. Це наявність того документу, який свідчить про особу, яка вчинила чи не вчинила правопорушення. Коментуючи те, що взагалі вже було сказано, хочу сказати вам, що в цій ситуації поліцейський – це представник центрального органу виконавчої влади, який фіксує саме правопорушення, припиняє його, попереджує і так далі. І в цій ситуації потрібно розуміти, що це порушення було зафіксовано і воно було припинено, як мінімум до сьогоднішнього засідання, для того, щоб ці всі речі лягли в основу вашого розгляду. Тому, будь ласка, я думаю, що на розгляд суду суд визначить в цій ситуації саме в який спосіб і як було зафіксовано правопорушення і як було винесено адміністративну постанову. Добре. Дякую. Так, можна тоді до вас питання? Ну, я все таки повертаю до фактичних обставин більше, ніж до так, да. Норм. От відзиві ви зазначаєте, що близько 12 години було виявлено громадян, які знаходились в приміщенні управління метрополітену, ну, без захисних масок, так? До 20 осіб знаходились в управлінні метрополітену за адресою проспект Перемоги, 35. Так. Основною вимогою на той момент, коли ми почали спілкуватися, в принципі, з'ясували там хвилин за 5 всі обставини взагалі цієї акції і побажання, які стосувалися від представника громадської організації «Барве життя», для того, щоб передати керівництву управління метрополітену за цією адресою саме вимогу для того, щоб люди, які знаходяться на території міста Києва, безперешкодно, без маски змогли потрапити до метрополітену, а саме користуватися громадським транспортом. Тому в цій ситуації дуже швидко це питання було вирішено. Ми, скажімо так, попросили керівництво, яке відреагувало на наше прохання, був представник, в моїй присутності було зафіксовано в книзі вхідної кореспонденції ті документи, з якими прийшли громадська організація та її представники, після чого, в принципі, досить багато було там якихось, скажімо, ну, можливо, це суперечки і неповага до поліцейських, але ми всі люди і всі розуміємо, що в цій ситуації у людей своя позиція. У нас
ми виконуємо свій функціонал. Вони прийшли своїми думками і хочуть змінити листами, ну, щось, можливо, там, на короткий термін, а може й на довгостроковий. І в цій ситуації все було зафіксовано на відео, а сам процес, як ви кажете, затримання, ну, я так розумію, що під час того конфлікту, який вже відбувався, ну, особисто ви ж розумієте, що ми з вами зустрілися, ми зустрічалися з вами в управлінні метрополітену, в приміщенні, в фойє, і потім ми зустрілися з вами під час обговорення, яке стосувалося вашого керівника. І остання зустріч, безпосередньо вона відбулася вже, щось смішне я сказав, чи ні? Ні, ви кажете. Далі у нас вже відбулося з вами спілкування, під час якого я з'ясував, що ваш бейджик, QR-код, який визначено повинно як особа-журналіст, яку не можна перевірити, я не бачив форму власності вашої юридичної особи, не бачив наказ про призначення, ви стверджували, що ви журналіст. QR-код, який не підтверджено, він зовсім прив'язаний до іншої людини. І ці всі речі ми не обговорювали з вами. Я просто задавав вам питання для того, щоб, ну, ви розуміли, що ці всі, ця вся позиція і цей весь захід, він повинен бути на щось спрямований. І ці блага для людей, які ви хочете досягнути, вони повинні бути обґрунтовані. Ми дуже коротко про це говорили з вами, і під час розмови ми з'ясували всі ваші дані для того, щоб винести постанову. Місце проживання, адресу проживання, фактично адресу реєстрації, чим ви займаєтесь там і так далі. І, в принципі, цього було достатньо. І саме того відео, яке було під час нашого спілкування, ви були, ну, зараз ви без маски так само, ви зараз теж вчиняєте адміністративне правопорушення, бо всі представники... Зачекатимо зараз до іншого, зараз вчиняє правопорушення чи не вчиняє. Так, це не смішно, це не смішно. Це те, що повинно бути взагалі... Ваша честь, дозвольте. Я вас не перебував, будь ласка, чи не можна трошки помовчати? Ваші стороні викласти свою позицію. Відеофіксація – це саме та ситуація, яка стосується безпосередньо вашої особи, відносно якої було винесено постанову. Ви там знаходились в шлемі, да? І, в принципі, в тій же курці я дивлюся, що нічого не змінилося. Так. Все, дякую за увагу. Я свої дії прокоментував, добре, те, що стосувалося з самого початку і до самого кінця. Добре, дякую. Да. Дякую. Ваше ще дозвольте. Зараз зачекайте. Репліку. І питання поставити пану поліцейському. Так, чи будуть питання по ЗВЧ від глядачів? По ЗВЧ представникам? Будуть питання, да, так? Будь ласка. Дуже коротке питання. Скажіть, будь ласка, враховуючи, що у вас такі благі цілі і такий досвід і знання, невже не можна їх застосовувати десь в центральних органах? Ваша честь, не стосується розгляду справи заперечення. Це не стосується конкретно. Це я до вас звертаюся. Я ж не до вас звертаюся, не перебиваю вас. Я представник, я маю право дати. Будь ласка, ну, я конкретно звертаюсь до особи, яка може відповісти. Всі дорослі люди. Ну, позивач вас знає, що це не відноситься до справи. Тобто, ви не дорослі люди, ви просто, да, дякую все. Більше питань немає. Питання є. Ще відповідаєш, позивачу стати, потім позивачу. Чи перебував Терещенко Віталій Володимирович 08.04.2021 року в приміщенні метрополітену без засобів індивідуального захисту? Ваша честь, дозвольте, представник Новіка. Питання по ЗВЧу. Це по справі. Так я представник по ЗВЧу, я відповідаю. А по ЗВЧ не може сказати 63-й статті. Добре. Адміністративний кодекс покладає до вказування вини позивача
на працівників поліції. Свої права судді повинні бути обґрунтовані. Добре, право доказано. Доказано. Правами, ви ж складали постанову. Давайте не сперечатися до нас. Ще якісь питання будуть позивачу, ну, або стороні позивача? Не буде. Добре, тоді давайте питання позивача відповідача. Спочатку відповідачу один. Головному управлінню, чи відповідачу два. Головному управлінню Національної поліції місті Києві. Хто буде задавати питання? Пошачі, Сьогодні, давай питання. Давайте так, що вони стосувалися справи, конкретно по факту і обставини. Бачення нормативних актів, що залиште, будь ласка, суду? Так. Ні, тут питання є, Сошачі, питання не нема. По-перше, ваша честь, зараз такі будуть питання, суто ну, службові діяльності. Давайте те, що стосується конкретно обставин цього правопорушення і складення цього протоколу. Конкретно обставин, що складення цієї постанови, добре. Тоді, якщо можна, я почну з відповідача 2. Поставлю питання, а далі вже буде до головного управління. Да. Ну, добре, давай. Пане відповідач, скажіть, будь ласка, після того, як було затримано Віталія Володимировича Терещенко і доставлено до відділку поліції, ми з вами спілкуватися по телефону, я просив вас, щоб ви зачекали, ми вже виїхали, надав докази, ну, як представник по довіреності, в його невинуватості. Скажіть, будь ласка, ви забезпечили йому право на захист, право на представництво, ви дочекались представника? Мене дочекались? Скажіть, будь ласка. Ні, це вам питання. Я зараз буду коментувати. Я зараз коментувати буду тими самими нормами, якими ви оперуєте. Скажіть, будь ласка, адміністративне правопорушення, яке визначено в постанові 1236 від 9.12.20 року. Всі ці заходи всі розуміють. У мене питання, невже людина? Ваша честь, я не розумію. Можна не перебивати, будь ласка, мене. Ну ви надаєте відповідь так чи будь ні? Будь ласка, не перебивайте. Давайте, шановний представник. Я вас не перебивав жодного разу. Давайте дослухаємо відповідь. Добре, ваша честь, дослухаємо відповідь, але це вже називається. Добре, я вас почув. Особа вже в свідомому віці може відповідати за свої адміністративні правопорушення самостійно. В даному випадку, особисто я, не вважаю, що в таких справах потрібні взагалі захисники. Бо людина освічена, да, освічена саме юридично, і всі ці речі, які відбувалися безпосередньо, вас хтось ображав, скажіть, будь ласка, ображав, а ви в свою чергу як висловлювались? Добре, давайте не будемо питання. Ми повинні задати. А чому ви? Дякую. Шановні представники, давайте по черзі, будь ласка. Так, ваша честь. Секундочку. Да. Ви задоволені відповіддю? Ні, не задоволені, ваша честь. Я хочу відразу прокоментувати. Ви хочете почути яку відповідь? Так чи ні? Так чи ні, так. Так чи ні. Чи була забезпечена ваша присутність? Чи була забезпечена присутність, захист моє позивачу під час розгляду адміністративної справи? Чи було виконано вимоги законодавства щодо забезпечення захисника? Можете відповісти питання? Всі питання, які стосувалися саме... Ну, по-перше, я не займався, скажімо так, запрошенням Терещенко до управління поліції. Я ж сказав, що у них, у мене з ним безпосередньо відбулася зустріч, ну таке знайомство візуальне, приміщення фойє на вулиці і вже в управлінні. Все, що стосувалося саме запрошення до управління поліції, це трошки не до мене відноситься. Або доставлення, да, це можливо, на це питання хтось повинен відповісти, але не я. І з усією повагою до вас, вам задавали всі питання, чи потрібен вам захисник, чи потрібен вам адвокат. Ви сказали, що в мене є адвокат і так далі. Адвокати вже їдуть. Ви розповідали на протязі 2,5 годин, що ви десь звідкись дуже їдете дуже. Ми досить довго знаходились в управлінні поліції. На протязі 2 годин ви розповідали, що ви звідкись їдете. Да? Чи за 2 години ви навіть не доїхали. Все, зрозуміло. Дякую. Ваша честь. Ще одне питання. Ще питання. Скажіть, зараз я задам питання. Будь ласка, я вас перебував. Скажіть, будь ласка, ви стверджуєте, що ми так і не доїхали. Ми приїхали в відділок поліції чи ні, представники? Так, я думаю, так, що годин через 5 представники Терещенка, після складу, можливо, ну, звісно, так. Да.
Скільки було складено? Постанова складається 20 хвилин. Ну, в нашому випадку годину ми складали, бо необхідно було з'ясувати всі дані громадянина Терещенка. Скажіть, будь ласка, ми спілкувалися з вами... Зачекайте, відповідь влаштовується. Ні, не влаштовує ваше життя. Скажіть, будь ласка, під час складення постанови ми спілкувалися з вами по телефону, і я просив вас зачекати, тому що вони знаходяться на Солом'янському районі, я знаходився на Харківському шосе. Відповідач, будь ласка, слухайте. Я все чую. Так, ви чуєте? Скажіть, будь ласка. Я хочу зразу відповісти на ваше питання. Це питання вам. Такі питання, якщо ви захисник чи представник Терещенка, не по телефону вирішується, а безпосередньо присутності ми можемо вирішувати. Я вам ще раз скажу, ви не перебивайте, дослухайте, будь ласка, питання. У мене у вас в кабінеті. Розумієте? Скажіть, будь ласка, від КУПАП, які засоби передбачені для зв'язку з людиною, яка затримана, для зв'язку з захисником? Там передбачено вичерпний перелік засобів зв'язку для того, щоб викликати свого захисника, представника. Передбачено таке, що неможливо це здійснювати засобами телефонного зв'язку. Так або ні? Проста відповідь. Я вже відповів двічі. Тобто ви відповідь так? Я двічі відповів. Добре. Добре. Наступне питання. Зараз ви тільки що сказали, що десь було приблизно 5 годин протримали його відділку поліції. Ні. Ви тільки що приблизно через 5 годин. Ідемо далі. Ідемо далі. Питання було сформульовано неправильно. Вибачте, будь ласка, але в кодексі адміністративного судочинства статті 270 чітко визначено, хто є законним представником особи. Там у пункті 2 зазначено, що інтереси, може представляти адвокат, інший фахівець у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги. Особисто чи за дорученням юридичної особи. Читаємо статтю 59 Конституції. Зачекайте, будь ласка. Зараз ми почуємо запитання і відповіді на них. Потім кожен з вас матиме змогу прокоментувати. Да, дивіться, скажіть, будь ласка, питання по суті. Конкретно місце винесення постанови в Дарницькому відділку поліції відбулось чи відбулось на Солом'янському відділку поліції, я перепрошую, чи відбулось на місці вчинення правопорушення? Прямо у метрополітені. Скажіть, будь ласка. Сформулюйте, будь ласка, питання. Я питаю. В якому місті було винесено постанову? Безпосередньо про адміністративне правопорушення. Безпосередньо на місці вчинення адміністративного правопорушення. Відносно пана Терещенка. Ви зараз, будь ласка, не перебивайте мене. Ви не у себе в кабінеті. А давайте, шановний представник. Давайте особисті стосунки. Будьте ставити позовному засіданню. Мені просто не дають далі виступати. Питання. Я хотів би повністю питання виступати. В якому місці було складено постанову? Конкретна адреса приміщення. Солом'янське управління поліції, по Вітрофлотській, 49. Все. Ваша честь. Поліцейський підтвердив порушення інструкції. За вчинення правопорушення за адресою проспект Перемоги, 35. Приміщення метрополітену. Управління метрополітену. Це те, що я хотів від вас почути. Добре. Ще є питання у вас? Ну, ваша честь. Річ у тому, що всі мої питання, якщо їх почну задавати, у нас буде судове засідання ще 2 дні. Цього достатньо. Я хотів просто прокоментувати. Зараз давайте, чому можна різніше обрати, хотів задати питання. Ваша честь, представник 2, пан поліцейський, говорив, що йому не вдалося з'ясувати належність журналіста до якогось видання, він не бачив документів. В нього є прес-карта. Він не повинен з собою носити свідоцтво про реєстрацію ЗМІ. Ви поліцейський, ви можете... Це пояснення дайте. Ні, ви поліцейський. Я все це розумію. Поліцей. Мені не потрібно переводити. Так. Я це все розумію. Питання. У вас є посвідчення поліцейського? Ви можете підтвердити належність до поліції? У мене є посвідчення поліцейського. Яким чином? Яким чином? Яким чином ви можете підтвердити? Все те, що стосується... Я задаю питання. У вас є питання? Ми виконуємо свої обов'язки згідно з закону України про національну поліцію. Так. Є у нас посвідчення. Можливо, у вас питань до посвідчення
Є, да? Але до нашого керівництва, будь ласка, звертайтеся в прес-центр, хай коментують про те, що у вас насправді недостатньо достовірних даних з приводу посвідчень поліцейських. Ви про це хочете сказати? Я правильно розумію? Тому будь ласка. Це питання, яке має значення... Ваша честь, звертаю вашу увагу, що поліцейський також, до нього є питання, він не підтвердив свою належність до поліції. Так само, як і журналіст. У мене наступне питання. Яке це відношення має до конкретної справи? Але він наводить... Складення конкретної постанови. Він же в поясненні розповідає, що журналіст не підтвердив свою належність. Але він забув казати те, що я є головним редактором цього журналу. І я знаю, де мої журналісти працюють і хто в мене працює. Розумієте? Добре, це так стосується... Так само, відповідаючи другу частину. Відповідаємо, будь ласка, це стосується ваших підстав позову чи ні? Це питання. Стосовно встановлення особи Терещенка, належності. Ні, це не стосується. Але як наступне запитання. Давайте, поясню, потім на нас те. На мене наступне запитання. Давайте. До кого? Ви служите в органі приватного права Національна поліція України? Центральний орган виконавчої влади. Це орган приватного права? Національної поліції. Дивіться, є орган публічного права, а є приватного. Чи ви не розумієте? Я вам відповів. Шановні представники, яке це питання має значення до спасної постанови? Це має суттєве значення. Ви не знаєте, де працює відповідач 2? Ви до нього позов представляєте? Я знаю, що... Національна поліція – це орган приватного права. Добре, яке це має значення для розгляду цієї справи? В даному випадку, це орган, як це орган приватного права, в них довіреності повинні бути в обох представляти цей орган. Я вам більше скажу. Добре, ви лобика будете терти в главки. Я вам більше скажу. Почекайте. Є постанова. На секундочку, зачекайте. Питання належності повноважень представників з'ясовувалось 1.5 години тому. Але представник головного управління постійно це піднімає. Яке має значення зараз для розгляду цієї справи питання правового статусу цього органу? Поясніть, будь ласка. При тому, що ви самі залучили головне управління національної поліції як відповідача до участі в справі. Так. Ви вважаєте, ви не належні відповідачі? До чого я веду? Працівник поліції, складаючи адмінматеріал, посилається на постанову. Про карантинні обмеження, що наш довіритель повинен бути у масках. І чому я задаю ці питання саме по органу публічного чи приватного права? Поліцейський, мабуть, не знає постанову 730 від 15-го року. Цією постановою було їх зобов'язано створити орган публічного права, а не приватного права. Добре. І вони в законі про поліцію також... Вказано, що вони надають послуги, але які і кому вони надають? В контексті обставин цієї справи будуть якісь запитання? Ні, ваша честь. Дякую. Питання до представника головного управління Національної поліції. Будуть? Так, ваша честь. У мене буде по питання справи. Чисто по суті справи. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, пані представник. Спочатку я зачитаю трошечки до слів. Коротенько, ваша честь. Давайте одразу питання. Скажіть, будь ласка, ви посилаєтесь на частину 2 статті 44.3. Не тлумачення норм права. Ні, я не тлумачу норм права. Скажіть, будь ласка, нею встановлюється пряма заборона перебувати в громадському місці без маски. Вибачте, але це теж тлумачення. Це тлумачення норми, яку вже зараз суд, з урахуванням ваших пояснень, пояснень відповідачів. І так, можна дипломатик, що це такий буде для розказувати? Зараз давайте якісь питання, а потім репліки і комітеті. Так, добре. Ще буде питання? Так, у мене ще буде питання. Дивіться, пані представник, скажіть, будь ласка, зараз тобі секундочку. З приводу процедури розгляду адміністративної справи. Скажіть, будь ласка, вам відомо відмінність місця винесення постанови відповідно до рішень Конституційного суду за місце вчинення правопорушення і повністю вчинення? Це теж тлумачення, що ми представляємо. Ваша честь, тоді в мене питань немає, вже так коротенько пояснити. Прошу ви позицію виклали. Так, в мене позиція виклали. Це питання виклали суду? Це я вже тоді. Добре, ще по суті справи, будуть питання?
Немало що вже. По суті нема. Добре, тоді надається сторонам можливість підсумувати з урахуванням заданих питань представник відповідача, які давали, так? Я б хотіла сказати, що якщо представники позивача будуть висловлювати неповагу до представника головного управління саме до мене, то я вважаю це підставу для винесення окремого фалу. Ну, дивіться, ми в судовому процесі, змагальному. Зрозуміло, що емоції трошки піднакалилися, питання особисте для всіх. Я не думаю, що хтось з нас переходить зараз в якісь там визначені межі і переходить на особистість. Просто радо дискусія. Справа Михайло проти України, навіть різкі обміни між сторонами, це всього лише обміни. Ми не вважаємо. Добре. Ще будуть якісь додаткові пояснення, чи можемо закінчувати стадію вступних слів і обміну питання? Ну, ваша честь, якщо коротенько, по поясненню підсумкувати, так би мовити. Ну, тільки коротко, тому що ваш виступ був найбільший серед усіх. Так, ваша честь. Перше, я зараз хочу заявити про вчинення кримінального правопорушення за частиною 4 статті 382 працівниками поліції. Чому? Частина 4 статті 382 Кримінального кодексу наголошує про невиконання висновків рішень Конституційного суду. Пунктом першим рішення Конституційного суду від 26 травня 2015 року номер 5 РП номер 2015 вирішено. Положена частини 1 статті 276 КУПАП, яке передбачає, що справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення, в аспекті порушення в конституційному поданні питання необхідно розуміти так, що використане в цьому словосполучення за місцем його вчинення визначає адміністративну територіальну одиницю, на яку поширюється юрисдикція відповідного органу, уповноваженого законом розглядати справу про адміністративне правопорушення. Таким чином, розглянувши справу про адміністративне правопорушення не на місці вчинення, як того вимагає закон, а за місцем вчинення, де мають розглядатись, складатись протоколи в такому випадку, було винесено постанову. Тобто, не було виконано пункт перший резолютивної частини рішення Конституційного суду, тобто, це вже я повідомляю підзвукозапис, що це є кримінальним правопорушенням, частина 4 статті 382. До речі, працівник поліції зобов'язаний, зараз він самостійно дізнався від мене про кримінальне правопорушення, і він зобов'язаний це зафіксувати зараз після судового засідання, ну і внести відомості в ЄРП. Це щодо вас, Велестана. Друге, ваша честь, я хочу продовжувати. Я зараз не буду перераховувати всі рішення ЄСПЛ, але особа, що притягається до адмінвідповідальності, прирівняна до обвинуваченої особи. Рішення ЄСПЛ, воно йде як джерело права, яке діє верхове. Таким чином, на особу, що притягається до адмінвідповідальності, поширюється дія кримінального процесуального законодавства, а також статті 6 конвенції. Там сказано саме про забезпечення захисту. Тому в будь-якому випадку, не звертаючи увагу, чи на вік, чи на юридичну обізнаність, чи ще щось, це повинні були бути забезпечити це право. Забезпечити це право. На основному, щоб я хотів би акцентувати увагу. Також, ваша честь, я хотів би акцентувати вашу увагу. І ще є така дуже чудова стаття в Конституції України з приводу не виконувати злочинні розпорядження і накази. Тому що, по суті, наказ, який обґрунтований працівником поліції на підзаконному нормативному правовому акті, прямо суперечить акту вищої юридичної сили, тим паче пан відповідач, працівник поліції, сам наголошував, що нам треба виконувати Конституцію України. То як ми можемо її виконувати, якщо ми будемо виконувати злочинні накази? І саме головне, на що я хотів би звернути увагу, ваша честь. Які злочинні накази? Злочинний наказ, я не знаю, пан поліцейський казав, що ми там повинні виконувати там 62-го і іншу. В контексті цієї справи, ваша честь. Це ваше просто міркування. Це не моє міркування. По-перше, навіть перебувати в масці з посиланням на підзаконний нормативно-правовий акт, без будь-якого обґрунтування, просто, бо це заборонено, бо написано в постанові. Ну, я вважаю, що це не обґрунтоване. Це явно злочинний наказ. Так, це явно злочинний наказ. Навіть за умови того, що закон, яким є Кодекс України про адміністративні правопорушення, встановлює відповідальність за протилежне поведіння. Він це явно... Почекайте, це явно злочинний наказ? Так, це явно злочинний наказ. Це питання тлумачення.
Це питання тлумачення, по-перше, давайте далі. Це вже питання тлумачення. Ще одне, що я, ваша честь, хотів звернути увагу, всі ми знаємо на пріоритет норм міжнародного права. Це позовні заяви позначення. Так. Конкретно, хочу... ви на якусь конкретну норму? Хочу конкретну норму послатись. Є така резолюція Парламентської асамблеї Совета Європи, декларація о поліції. Ну, у нас ці резолюції виконуються через угоду про приєднання до Європейського Союзу. Так от, Б, статус, пункт 3, читаю новий оригінал. Поліцейський должен пройти в повному об'ємі общую підготовку, професіональну і служебну підготовку, а також отримати відповідний інструктаж по соціальним проблемам, демократичним свободам, правам людини, і в частності по Європейській конвенції правам чоловіка. Тобто, працівник поліції мав бути, я не знаю, проводили інструктажі чи ні, зараз це не будемо засувати, але... Якщо ми зараз не будемо це з'ясувати, то нічого нас не посилає. Зрозуміло, я почув. Якщо ви зверталися... Тому у мене зараз по ходу пояснення виходить зразу питання. Ви проводите інструктаж? Ні, давайте вже питання ми закінчимо. А, добре. Якщо ви зверталися в Головне управління національної поліції з цим питанням, давайте відповідь, якщо ви відповідаєте. Ну, відповіді ще поки не прийшли, ваше ці села, це не столь важливо. Все, тобто, я хочу пояснити, що працівники давайте поліції... Давайте підсумовуйте вже. Да, підсумковую, що працівник поліції мав повинен бути пройти інструктаж із приводу статті 6 і з приводу інших статей, якими вказано в конвенції діяльність Європейського суду з прав людини. І також свідомо був обізнаний, що позивач прирівняний за статусом до обвинуваченої особи, що будь-який сумнів тлумачиться на його користь, що обвинувачення не може ґрунтуватись на припущеннях таких, як просто перебувати в масті. Це обвинувачення має бути конкретно обґрунтовано тим, що позивач, перебуваючи у масті, дійсно створював якусь реальну загрозу іншим. Що він посягав на їх здоров'я, яким чином він посягав. Тобто, це все є лише припущення. Просто перебувати людина в масці – це втручатись в її особисте життя, це втручатись в свободу, це вже перешкоджання вільного пересування. Тому що просто написати в постанові забороняється, я розумію, але така заборона стосовно конкретної людини, а не всіх. Значить, така заборона має бути з чимось пов'язана. Значить, вони мають в першу чергу не на припущення ґрунтуватись, а мати реальні докази, що він становив загрозу. Тобто це є об'єктивною стороною злочину. Загроза життю і здоров'ю інших осіб. Так. Це, як ви вважаєте, яке правопорушення? Кримінальне? Ну, ваша честь, загроза здоров'ю інших осіб – це є кримінальна, є адміністративна відповідальність. Є. І адміністративна відповідальність – кримінальна. Кримінальна відповідальність. Так. Тобто було встановлено, що він дійсно встановив загрозу, взагалі посадили в тюрму. Правильно. Якби він... Ми зараз яке питання розглядаємо? Ми зараз адміністративне. Да. Але, ваша честь, я вас розумію, це адміністративне питання, але воно теж пов'язано із маскою. Перебування його в маскі, воно також повинно бути чимось не просто обґрунтоване під законним нормативно-правовим актом, а також має бути в першу чергу встановлена об'єктивна сторона адміністративного порушення. А чи встановила так його перебування без маски загрозу іншим? Ну, це чи... питання входить в об'єктивну сторону правопорушення, передбачено статтею. Ваша честь, ну я ж зараз ж не буду перераховувати повністю весь зміст рішень Європейського суду. А що, після Європейського суду? Ви говорите про відсутність об'єктивної сторони цього правопорушення. Так, так. Ваша честь. Ви відкриваєте статтю 44.3, ваша честь, я вас розумію. Я почув. Я сформулюю трошечки по-іншому. Статтею 44.3 встановлено відповідальність за вже вчинене правопорушення. За вже вчинене. От що він мов перебував. Маска встановила, що так, адміністративно відповідальність. Але, ще раз наголошую, карантин, про який йдеться, а також адміністративного правопорушення і протипідемічні заходи, визначається саме постановою. Це зрозуміло, ви скажете, що саме введення карантину. Да, і тут, ваша честь, тут виходить створена колізія. З одного боку передбачено адміністративну відповідальність за перебування без маски, а з іншого боку, в контексті зазначеного позовній заяві і в кореспонденції відповідних положень, в масках мають перебувати тільки хворі, маска створює фальшиві відчуття безпеки. Тобто юридична колізія, наразі людина не може в повному обсязі зрозуміти. Тому будь-яка
комісія вирішується на користь обвинуваченого. Ваша позиція вирішується. Ви хочете прокоментувати так? Ні, ну нехай, ну добре, три давай. Що прокоментувати, коли йдеться мова про тлумачення? Вислухавши пояснення представника позивача, чи підтвердили також його позивну, хочеться зазначити, саме по позивним вимогам позивача, що у нас є стаття 20 «Розмежування предметної юрисдикції адміністративних судів». Оглядом позивних вимог все ж таки позивача, слід зазначити, що третя і четверта позивна вимога так розглядається адміністративним судом. А перша, ну, на думку позивача, є якесь незаконне затримання, однак місцевий суд не розглядає питання такі. Добре. Тому що перші дві вимоги вважаються не відносно до юрисдикції. Ну, друга, такої немає у нас рішення в адміністративному суду, чинці все ж таки. Зрозуміло. А перша просто не розглядається. Дякую. Все, досить. Давайте, ви вже пояснили. Ні, я з приводу позовних вимог. Три слова, будь ласка. Ми ж саме початку про позовні вимоги говорили. Ні. Зрозуміло ваше щось. Майже дискреційних повноважень. Суда першої інстанції більш розширені, ніж вищих судів. Тобто суд може вийти на вас. Ви це теж говорили. Пригадую, я тому що нагадав ваше щось. Так, судом ставиться на обговорення можливість закінчити стадію вступних і питань учасників і перехід до стадії з'ясування обставин справи та дослідження доказів. Позивач, ваша позиція. Ну, моя позиція, ваша честь, по тому заяву. Ні, стосовно переходу закінчення стадії вступного слова. Можна, ваша честь, так, так, так. Дякую. Передачі. Можемо передати вам. Добре. Враховуючи, що робочий день суду завершується через 20 хвилин, суд вважає за можливе оголосити перерву на стадії з'ясування обставин справи та дослідження доказів. І ми якраз для суду. І продовжити це питання інший день. По всім учасникам акції всі постанови скасовані. Це прецедент на право. Шановні представники, давайте ми потім засідання можете обговорити. Ми ж собою балакаємо. Тільки судової практики. 25 жовтня, 14 година. Ваша честь, якщо може позивач буде, ну, на роботі, що не зможе, то ми будемо представники. Ну, є два представники, да. Я думаю, достатньо. Да, якщо, то ми, може, позивача не буде, ми будемо самі. Добре, 14 година, 25 жовтня. 25 жовтня, дякую. А на сьогодні його справа завершена. Ви ж у мене заяву в продовження прийняли? Ну, вже суд, все, на завершене засідання. Завершено.
Ви знаходитесь на території Дарницького управління. А що, ви відмовляєте в прийнятті заяви? Звертайтесь, будь ласка, я зараз для вас відповідаю. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте напад на журналіста? Є зафіксовано на відео. Не провокуйте? Кража телефону, это право кража. Будь ласка, до... Кража телефону. Я відмовляюсь з вами зараз спілкуватися. Ви ж на службі. Він не при виконанні. Не при виконанні, на службі. А ви теж не при виконанні? А чим ви можете підтвердити? Да, чим ви можете підтвердити? Скажіть, будь ласка, по інших справах... Зачекайте, будь ласка, принесу вам розписку. Да, добре, дякую. Ви почитайте коментарі, які у вашу адресу пишуть люди. Ганьба такі поліції. Ну це треба з якою службою спілкуватися. Там, Лишко, я вже не став далі задавати питання. Так, друзі, давайте короткі підсумки нашого сьогоднішнього. Короткі підсумки, я скажу так, що піде частина 4 статті 382, на слідуюче судове засідання подамо сюди заяву, щоб суд передав правоохоронні органи, невиконання рішення Конституційного суду. Пункт 1 резолютивної частини щодо місця складення постанови. І звідти ми почнемо розматувати, хто, де, коли, що і як. Це ми вміємо робити. Я там был как журналист, это я неоднократно говорил, когда меня спрашивали, показывал удостоверение. Также я просил и этого человека, который здесь присутствовал, ну человек, как это громко сказано, представителя якобы правоохранительных органов и других, предъявить мне удостоверение. Ни одного на месте того инцидента не было удостоверения, удостоверения полицейского. У них у всех были специальные жетоны. И я им показывал 17 статью закона про полицию, где четко написано удостоверение полицейского и специальный жетон. У них ни у одного не было удостоверения. Следующий момент. Задерживали меня грубо, без каких-либо слов, предъявления требований. Мне никто не, меня никто не просил... чтобы я одел маску, или спросили, почему я без маски, или еще какие-либо вопросы в отношении маски вообще не было. Я стоял, фиксировал, как журналист. У меня было удостоверение на мне висело, на куртке. Потом меня просто силой взяли, занесли фактически в бус. Представители не эти самые, да. Не полицейские, а специально... Сейчас, одну секундочку. Так вот, то есть, повторюсь. Мне ничего не предъявлялось, от меня ничего не требовалось. Со мной никто, ни один полицейский не говорил о том, что я что-либо нарушаю. Я не отношусь, как здесь, это отдельный разговор, меня погрузили в машину по непонятной мне причине и увезли в райотдел. В райотделе вот этот представитель и еще несколько стали чинить допрос. На мои вопросы, на каком основании я был задержан, по какой причине, ни одного ответа не было, никакого вообще. Когда я сказал, что у меня есть мои представители, и я им позвонил, и они, мой представитель попросил дать им трубку, и он им сказал, что они уже собираются, выезжают, мои два представителя, только им нужно было добраться через все пробки на другой конец города. И они ехали. И приехали не через 5 часов, когда он просто лжет. Потому что если я 5 часов находился в райотделе, то это уже более 3 часов. Я позвонил почти в самом начале, при том, что я просил правовую защиту.
І не тільки собі, а й другим людям. Добре, скажіть, будь ласка, от на відео, я продивлявся це відео, було видно напад поліцейським на вас. Да. Ви знаєте, це саме цей від поліцей, да. Який відповідає? Да, именно он, когда я стоял, производил видеофиксацию, он вырвал у меня телефон и спрятал себе за спину. То есть это фактически гоп-стоп, он у меня украл телефон. Чому він не бажав, щоб ви фіксували дані події, адже ви журналіст, у вас посвідчення? Он не представился, он не объяснил. То есть он же должен первое, что сделать, это представиться. То есть стоит человек, условно будем называть, который выхватывает у меня телефон. В форме, он не в форме, я даже сначала не рассматривал. Стоял человек, я вообще смотрел в другую сторону, снимал события начальника, замначальника Соломенского райотдела и представителя Барвыжитя. Я их снимал. И там было шумно, я еще просил, потому что мне как журналисту и для картинки, мне надо, чтобы меньше друг друга перебивали, чтобы не было базара. Я обращался, есть на видео, где обращался говорить по одному, чтобы... зрителям було зрозуміло, хто говорить, о чому говорить, хто що требує, хто к чому. Тобто цей дільничий поліцейський, який сьогодні є відповідачем, не бажав, щоб ви зафіксували питання до заступника, керівника управління поліції Соломенці, це я зрозумів. Добре. І він його сам не віддав, просто... люди, которые там были, у него выхватили. Он его спрятал себе за спину, у него просто выхватили. Просто есть очевидно. Таким чином вы повернули свой телефон? Да, потому что он не собирался мне его давать, я его попросил, я поднял гвалт и сказал, что я уже потом осмотрел, кто это стоит и как там, все детали сейчас не скажу, но он поднял, здесь на видео мы подняли гвалт, кража телефона. И он не собирался его возвращать. Но есть также видео, где этот человек... Тут в суде такое благие у него намерения, а мы должны непонятно чем заниматься, но есть видео, где он пытает людей, то есть он их силой заставляет там отойти, применяет силу к людям, нарушая опять же ту 64-ю статью о свободном перемещении. Добре, дякую вам. Друзі, ми будемо закінчувати наш прямий ефір. І зараз ми вже будемо покидати судову залу. Нагадую, що засідання призначене на 25 жовтня. Я думаю, ми попередньо вас повідомимо. Дякуємо, що були з нами, що поширювали дане відео. До нових зустрічей.